трав, а саме кішка з гачками. Виявляє як повздовжні, так і сітки, що стоять поперек берегу. В період нересту та заборони любительської ловлі їх кількість збільшується. Візуально можна побачити, що сітка прив'язана до очерету, якщо ставлять поперек річки – вбух. Тобто видно також. Трал кидаємо, з тралом ходимо і чіпляємо тралом. А візуально їх видно, тому що зараз тарань. Вся риба йде до берегу на нерест, і сітки можна побачити. Ну ось, може сьогодні пощастить. Пощастило, знайшли одну сітку. Да, батько, Расик. Окунь, да, бачите, одні розтілися вже. Кожен закрий. Рибоохоронний патруль витягнув сітку завдовжки 50 метрів. В забороненому знаряді лову знаходились краснопірки, окуні, тарань. Найменша особина розміром з долонь. Трапляються і ракуловки. Так само трал кидаємо, чіпляємо і пішли знімати. Так як і сітки, вони ставлять шнури і на шнури підв'язують їх. Все те ж саме. За словами інспекторів, значно важче знайти власників незаконних знарядь лову та притягнути їх до відповідальності. Зараз сітку можна вільно придбати в мережі інтернет. Знаряддя лову не з дешевих, кажуть у відділі охорони водних біоресурсів. Але зі свого боку ми вибиваємо таке підґрунтя шляхом травлення водою, діставання сіток з водою, які потім знищуються. Враховуючи їх досить значну вартість, то людина, яка вже не має такої сітки, подумає у майбутньому, чи варто їй покупати нову сітку, щоб займатися браконьєрством, оскільки вона все одно буде витравлена нашими інспекторами. Безперешкодна купівля заборонених знарядь лову – не єдина проблема, про яку кажуть інспектори. Коли вода холодна, сітка може стояти у водоймі досить довго і приходиться довго чекати на браконьєра, який прийде за цією сіткою. А потім ще й піймати, як то кажуть, за руку при тому, як він буде витягувати сітку з водоймами. Піймавши браконьєра, його затримують. Складаються матеріали та направляються до суду. Суд виносить штраф. А також ця людина має в повному обсязі відшкодувати збитки, завдані водному господарству України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.